цьому ми тему нашу закінчили з ідеалами і факторкільцями. Якщо немає питань, я це питаю, ми переходимо до наступної великої теми. Це буде тема актуальна і вплива кільці. Сьогодні ми ознайомимося лише з факторіальними кільцями, наступного разу з вплівами. Прості множини. Але тут виникає питання, як же ж сформулювати оцей однозначний розклад? Що значить з однозначним розкладом? От, наприклад, кільце цілих чисел. Це кільце з однозначним розкладом на прості чи ні? Не з однозначним, да? А чому ні? Тому що ми можемо представити розв'язання в виді розв'язання різних елементів з нашого. Так, але в чому не буде однозначно? Однозначно розклад на прості. На прості. А вот тогда если единица у нас есть. Это прямо с единицей у нас есть в церкви. Что с единицей? Единица насколько. Нагадую, что одиниця не є простим елементом. Да, чому? Згадайте однозначно простого елементу. Перший пункт це елемент не оборотний. Але цю однозначність ми повинні грамотно сформулювати, бо якщо ми цю однозначність сформулюємо неграмотно, то ми отримаємо, що жодне кільце не є кільцем з однозначним розкладом. Наприклад, означення таке, як що зірочка, це те означення, яким ми не будемо користуватись. Попитка сформулювати однозначність розложення на множителі, скажімо так, неудачна попитка, що не вдала спроби. І спроба буде така стосовно однозначності. Якщо, наприклад, А дорівнює там П1 помножити на П2 і так далі помножити на ПК, і в той же випадок А дорівнює, в той же час дорівнює Q1 на Q2 і так далі на QN, то K дорівнює L і QI дорівнює P. Як вам таке означення однозначності розкладу? Якщо ми маємо розклад такий і розклад такий, то елементи попарно рівні. Які є претензії до цього значення? Чому я написала, що це не вдалося? У нас комутаційне. Можна переставляти їх. А що ще можна робити? Можна знаки додавати. Наприклад, число 6 ми можемо розкласти на множники так. 2 помножити на 3. Саме такий, саме природній розклад. А можемо написати? Мінус 2 на мінус 3. А можемо написати 3 на 2. А можемо ще й написати мінус 1 на мінус 3 на 2. От. І це означення, звичайно, ж тут порушується. Тобто, коли ми кажемо про однозначність розкладу, ми повинні принаймні зазначити, що ця однозначність є з точністю до перестановки множників. І з точністю до чого ще?
в більш загальному випадку? Якщо у кільці є багато оборотних елементів. Тут у цьому, у чому тут суть? Що в нас мінус один є оборотним елементом, і ми можемо тут домножити і сюди його винести. А взагалі кажучи, якщо в нас в довільному кільці є якийсь оборотний елемент, якийсь оборотний елемент епсилон 1 та епсилон 2, оборотні. І ми записали якийсь елемент А дорівнює P1 помножити на P2, то ми, використовуючи ці епсилони, можемо написати, наприклад, так. Епсилон 1, епсилон 2 у мінус першому. Ну, кільце там буде комутативне, тому я не задумуюсь над порядком. Помножити. А тут у мене буде епсилон 1, P1. А тут у мене буде епсилон 2, P2. От. Тобто я можу оці множники домножати на оборотні елементи, а потім все, на що я домножила, у мінус перші винести сюди. І рівність буде зберігатися. Тобто ми можемо завжди змінити не тільки порядок множення у комутативному кільці, а ми можемо ще замість оцих простих елементів писати які елементи? Асоційовані з ними. Асоційовані. Якщо це в нас елемент P1 позначено, то цей позначено P2, то P1 асоційоване з U1, а P2 асоційоване з U2. Тобто вже дві такі вільності ми допускаємо, коли визначаємо однозначність розкладу. Перша вільність – це перестановка, а друга – це заміна будь-якого простого елементу на асоційований з ним. От якщо інших ніяких неоднозначностей немає, то тоді кільце називається кільцем з однозначним розкладом на прості множення. Ну і тепер сформулюємо саме позначення. Так, це можна викладати приклад? Бачите? Такого розкладу елемент А допускає ще
прості, прості, такі, що елемент А можна подати у вигляді В помножити на Q1 і так далі на QE, то тоді, виконується наступне. По-перше, К буде вирівнювати N. Тобто кількість простих множників в усіх розкладах буде однакова. І по-друге, оці множники будуть попарно асоційовані. П і Т асоційоване з Q і Т при належній нумерації. Тобто ми можемо так переставити ці множники, що перший множник буде асоційований з першим, другий з другим, третій з третім і так далі. От, тобто, оця однозначність розкладу на прості множники у нас, по-перше, з точністю до перестановки, і по-друге, з точністю до асоційованості. Бо якщо ми не будемо оці уточнення казати, а напишемо тут просто рівність, то тоді в нас взагалі не знайдеться реальний кінець. Бо завжди ми зможемо і переставити, і замінити на асоційовані. Так. Пишемо далі зауваження. Зауваження. Які дивіться? Зауваження перше. Зауваження перше. Якщо для деякого цілісного кільця виконується тільки перша вимога, якщо для деякого цілісного кільця виконується тільки перша вимога, то це кільце називається кільце з розкладом на прості множники. Кільце з розкладом на прості множники. Тобто, якщо ми прибираємо вимогу 2, то ми прибираємо однозначність. Перший пункт каже, що це кільце має розклад на прості множники, другий пункт каже, що цей розклад однозначний. Якщо вимагаємо тільки перший пункт, то таке кільце називається кільце з розкладом на прості множники. Тобто, якщо я далі буду казати, нехай F кільце з розкладом на прості, то це означає, що виконується пункт перший цього значення. Тобто будь-який елемент можна подати у вигляді скінченого добутку простих елементів. Про однозначність тоді мова буде. Але розкласти на прості можна все, що забути. Так. Ну і тепер наша мета – сформулювати критерій реальності. Це все можна додати? До означення питань немає. Але оборотних елементів більше, ніж
Z3. Ну, це такий запис, F3 – це стандартний запис поля з трьох елементів. Ви можете це розуміти як те ж саме, що Z3 вичиться. Тобто кільце поліномів над полем Z3. Кільце поліномів над полем Z3. Які додаються і множаться як звичайні поліноми, але їх коефіцієнти належать полю Z3, тому їхні коефіцієнти додаються і множаться за модулем 3. Які елементи є оборотними елементами цього кільця? Яких елементів будуть обирати? Один і два. Тобто знову два елементи. Знову два. Одиничка і мінус одиничка. Всі зрозуміли, що двійка – це та ж сама мінус одиничка за модулем 3. А тепер давайте я замість трьох напишу щось більше. Наприклад, хоча б 5. То які тут будуть оборотні елементи? Всі ті ж самі елементи, які оборотні у F5? Тобто, скільки тут елементів. І якщо ми деякий поліном, якщо в нас деякий поліном F від X має розклад на прості елементи, як F1 від X і F2 від X, то інший розклад ми завжди можемо записати, як, наприклад, 3 помножити на 4 в мінус першому, помножити на 3 F1 від X, а тут 4 F1 від X. І оці елементи також будуть простими, тому що асоційований з простим завжди є простим елементом, ви думаєте, чому. Доводиться елементарно бути ядричок. Тобто от іще кільце, таке кільце поліномів над полем, теж є кільцем з однозначним розкладом на прості множники. От, але тут уже, крім 1 і мінус 1, от іще є ось такі оборотні елементи. Ми можемо ними користуватися при побудові альтернативних розкладів. Але і оцей розклад, і оцей розклад буде один і той самий розклад. Чому? Тому що ми всього лиш ці множники замінили на асоційовані з ними. Могли би ще переставити. Могли б множати ще на якісь елементи. Там замість 3-4 можемо взяти 2-3 або 2-4 і так далі. Це все буде один і той же розклад у цьому кількома. Так, якщо до прикладу питань немає, тоді наступна наша мета – це сформулювати критерії підряду.